звати Сергій, і я розкажу вам 15 хвилин про серотонін. У кого взагалі, які виникають асоціації при слові серотонін? Перші. Гормон. Гормон щастя. Насправді, таким найрозповсюдженішим синонімом слова серотонін в суспільстві справді є гормон щастя. Але це трішки не так. І чому не так, я вам зараз розповім. Серотонін – досить цікава така штука, і в нашому організмі виступає двояко. Він може виступати як гормон, і може виступати як нейромедіатор. І про це ми зараз детальніше поговоримо. Але спочатку, звідки береться серотонін? Серотонін в нашому організмі синтезується з незамінної амінокислоти, яка називається триптофан. Що таке незамінні амінокислоти? Знаєте, замінні амінокислоти наш організм може синтезувати самостійно, незамінні організм синтезувати не може, ми його отримуємо лише з продуктами харчування. Саме триптофан є першоджерелом серотоніну в нашому організмі, і ми отримуємо його з їжею. Уже в нашому організмі з триптофану синтезується серотонін або 5-гідрокситриптамін. Це його більш така правильна хімічна назва. Де взяти триптофан? Триптофану найбільше в молочних продуктах, в бобових, в грибах. Дуже багато триптофану в сечовиці. Подивіться уважно на цей перелік, тому що це саме ті продукти, які в повсякденному житті допоможуть вам підтримувати нормальний синтез серотоніну в організмі та перебувати в гарному настрої. Після того, як ми з'їли продукти з триптофаном, і він потрапив до нас у кров, найбільша кількість серотоніну синтезується клітинами шлунково-кишкового тракту, тобто в кишечнику. Після цього, потрапляючи в кров, серотонін, як гормон, впливає на дуже багато процесів в нашому організмі. Приймає участь у травленні. Серотонін з'єднується з тромбоцитами та відіграє дуже важливу роль у процесах згортання крові. Регулює скорочення гладких м'язів і, як наслідок, впливає на процеси дихання та перистальтики кишечника, стравоходу та шлунку. Що далі? Фішка в тому, що не весь триптофан перетворюється у серотонін. Частина триптофану також циркулює в крові і доходить до нашого головного мозку. В нашому головному мозку є така річ, яка називається гематоенцефалічний бар'єр. Що таке гематоенцефалічний бар'єр? Це структура, яка розмежовує кровотік і внутрішнє середовище центральної нервової системи. Для того, щоб всякі великі молекули не потрапляли напряму в мозок. Після проходження гематоенцефалічного бар'єру, триптофан, який пройшов гематоенцефалічний бар'єр і потрапив до мозку, в мозку вже синтезується так званий умовно мозковий серотонін, який виступає як нейромедіатор. Він синтезується у епіфісі, гіпоталамічній ділянці та в середньому мозку і здійснює свою діяльність уже як нейромедіатор. Важлива річ, що синтез серотоніну у мозку відбувається лише під впливом сонячного світла, а конкретно під впливом вітаміну D. Тому у осінній період, коли зменшується тривалість світлового дня, також зимою, відповідно, ми отримаємо менше сонячного світла, і синтез серотоніну в мозку різко падає. Звідси якраз виникають сезонні депресії, осіння та зимова сезонні депресії. Тому своєму організму обов'язково потрібно допомагати осінню та зимою, вживаючи синтетичний вітамін D. Таким чином, ви допоможете своєму організму підтримати синтез серотоніну на належному рівні. Без доступу світла з серотоніну утворюється мелатонін, який в нашому організмі відповідає за процеси сну та сон, взагалі за сонний стан. Трішки про серотонін як нейромедіатор. Що взагалі таке нейромедіатор? Нейромедіатор – це структура, яка хімічним способом передає інформацію між нервовими клітинами через синапс. Оце ось нервові клітинки, тут ми бачимо синапси, і через синаптичний простір молекули серотоніну фактично передають інформацію. Як вони це роблять?
На синапсах існують так звані рецептори до серотоніну. Причому їх існує дуже багато. На сьогоднішній день виділено 7 основних типів та дуже велика кількість підтипів рецепторів до серотоніну. Що цікавого тут є? Одна і та сама молекула серотоніну, впливаючи на різні рецептори, яких є 7 типів, може запускати абсолютно різні реакції в організмі. І часто навіть протилежні. Наприклад, якщо молекула серотоніну приєднується до рецептора першого типу, який є активаційний, він несе збуджуючу дію. І якщо та сама молекула серотоніну приєднається до рецептора другого типу, який є гальмівним, вона буде мати абсолютно протилежний ефект. Тобто серотонін той самий, а ефекти можуть бути різні. За рахунок того, що існує дуже багато різних рецепторів до нього. Нашому мозку в нормальному стані повинен існувати певний баланс між центрами позитивних емоцій та центрами негативних емоцій. Коли мозок збалансований, ми себе досить добре почуваємо. Так як серотонін називають гормоном щастя, логічно припустити, що він якось впливає на центри позитивних емоцій. А насправді це зовсім не так. Центри позитивних емоцій у нас впливає такий нейромедіатор, як дофамін, та ціла група ендорфінів. І їхня дія якраз така призводить до ейфорії, такої нестримної радості, тобто активація центрів позитивних емоцій. Але по закону маятника, ви знаєте, що якщо є якийсь сильний позитивний ефект, то після нього йде в іншу сторону, ефект наступає протилежний, негативний. Тобто дія ендорфінів обов'язково після себе несе протидію. Тобто після ейфорії наступає депресивний стан. Що ж до серотоніну? Серотонін не впливає на центри позитивних емоцій, але він пригнічує центри негативних. Тому при нормальному балансі серотоніну людина спокійна, врівноважена, можна сказати, що перебуває в стані дзен. Тому наш стан при нормальному балансі серотоніну, він досить такий продуктивний та стабільний. І відчуття рівноваги, впевненості в собі. До речі, проведені дослідження, що у керівників вищих ланок, які завжди досить у собі впевнені, у них високий рівень серотоніну. На що впливає ще серотонін у нашому мозку? Насправді впливає на дуже багато речей. Він зачіпає клітини, які регулюють наш настрій. От. Він впливає на клітини, які регулюють апетит. Дуже важлива функція серотоніна в тому, що він відповідає за больовий поріг, за чутливість до болю. Коли в організмі нормальний баланс серотоніну, у нас больовий поріг різко підвищується, ми стаємо нечутливими до болю. І навпаки, коли в організмі нестача серотоніну, больовий поріг знижується, ми стаємо дратівливими, дуже чутливими до зовнішніх подразників і до болю в тому числі. Також серотонін регулює діяльність центрів сну і здатність до навчання. Порушений баланс серотоніну, який робить нас дратівливими, також призводить до того, що дуже важко сприймати будь-яку інформацію. Ви, якщо подивитесь навколо себе і побачите таких дьорганих, дратівливих людей, знаєте, в них проблеми з серотоніновим балансом. Ще одна річ. Я ось перед виступом взяв собі чаю і цукерку для того, щоб трішки підняти свій настрій. Всі знають, що солодке піднімає настрій. Але якраз таки завдяки серотоніну. Але є в чому взагалі загадка? Загадка в тому, що в цукерці немає триптофану. В шоколаді, в цукерках, в солодкому триптофану немає. Яким чином ми можемо цим вплинути на баланс серотоніну в організмі? І тут існує дуже цікавий механізм, про який я вам зараз розповім. Коли ми з'їдаємо солодке, в організм потрапляє велика кількість глюкози та цукрози. Знаємо, так? Добре. Що відбувається після цього? Підшлункова реагує на це різким викидом інсуліну в кров.
А інсулін, в свою чергу, запускає, сильно стимулює синтез білків у тканинах і органах. Тому усі білки і великі амінокислоти, які є в крові, направляються під впливом інсуліну в м'язи та органи для синтезу білків. Але не усі. Триптофан – ні. Триптофан залишається у крові. І в нашому мозку, де на гематоенцефалічному бар'єрі, пам'ятаєте, була велика конкуренція амінокислот за проходження цього бар'єру, коли всі молекули звідти пішли в м'язи, залишився один триптофан, йому стає легше пройти цей гематоенцефалічний бар'єр. Конкуренція падає. Триптофан, який був в крові в нас раніше, йому стає легше пройти бар'єр, він проходить гематоенцефалічний бар'єр і йде на синтез серотоніну в мозку. Таким чином ми, з'їдаючи солодке, допомагаємо нашому мозку в синтезі серотоніну. Але не раджу захоплюватися цим методом стимуляції синтезу серотоніну, тому що ефект ви можете бачити на даному слайді при регулярному використанні. Є ще одна дуже важлива функція серотоніну, про яку я хотів би згадати. У корі великих півкуль мозку у нас постійно йде дуже велика кількість сенсорних, емоційних та інформаційних потоків. І що робить серотонін? Серотонін гасить слабкі потоки. Тобто є більш сильні потоки, а є більш слабкі. Серотонін гасить слабкі. Для чого? Це нам допомагає зосередитись. Це нам допомагає виділити основне, зосередитись на основному та не відволікатися. Тому що можна заважати серотоніну виконувати цю функцію певними токсинами. Якщо заважати введенням певних токсинів серотоніну виконувати цю функцію, у мозку почнеться переплутування цих інформаційних, сенсорних та емоційних потоків, і це призводить до галюцинацій. Тому часто токсини, які володіють таким ефектом, є галюциногенними. Підіб'ємо підсумки. Їжте продукти, які багаті на триптофан. Частіше бувайте на сонці, на сонячному світлі, їздіть на море. Під час осінньо-зимового періоду вживайте синтетичний вітамін D, не забудьте про це. Тому що хімію мозку, якщо ви вже знаєте, що відбувається в вашому організмі, ви можете на це якось вплинути, тим самим піднявши свій настрій. І побільше спілкуйтеся з приємними людьми, тому що це теж дуже гарно впливає на наш настрій та піднімає наш рівень серотоніну на належний рівень. Це було не 15 хвилин про серотонін. Дякую за увагу. Питання? Так. Ви розповіли про те, що покращує серотонін. А що пригнічує серотонін? Серотонін часто несе досить гальмівну дію. Тому, якщо розглядати центри у мозку, які відповідають за сон та бадьорий стан, то серотонін, можна сказати, що він грає більше на стороні центрів сну. Тому його дія в основному така більш пригнічуюча. Тому, саме тому ми під впливом серотоніну спокійні та врівноважені, а не там літаємо та відчуваємо якусь ейфорію. Ви казали, що вживання певних продуктів чи там діяльності це сприяє утворенню серотоніну. А що пригнічує власне утворення серотоніну, тобто якби антисеротонін? Чи антисеротонінні якісь там дії, процеси? В першу чергу недостатня кількість триптофану в організмі якраз є першою причиною порушеного балансу серотоніну. По-друге, якщо проводились певні дослідження по серотоніну, коли досліджувався його рівень у людей, які сидять на дієтах, якраз за рахунок механізму, описаного з глюкозою, люди... Чому, ви знаєте, що дівчата, які сидять на дієті, їх краще не чіпати за вираз? Тому що якраз це являється у них під впливом того, що вони споживають менше вуглеводів, менше глюкози, у них падає інтенсивність синтезу серотоніну, що якраз за собою веде до пригнічення стану, емоційного стану. Взагалі є ряд хімічних процесів,
які можуть активувати або пригнічувати. Тут є два, скажімо так, дві сторони. Є синтез серотоніну і є активність рецепторів серотонінових. Так? Тому що серотонін в організмі може бути, якщо заважати працювати рецепторам, ми теж відчуємо той самий ефект серотонінового дисбалансу. Тому хімія мозку на сьогоднішній день дуже досить складна і ще не до кінця вивчена. Зараз розказувати це в форматі кількох хвилин буде досить довго. Дякую за лекцію. Мені було дуже цікаво і пізнавально, особливо з приводу больового порогу. Для себе відкрив дещо нове. Хотів би в першу чергу зробити коментар, а потім задам вам питання. Коментар буде такий: коли ви розповідали про їжу, ви згадали про механізм серотоніну, але задля формату, здається, викинули роль допаміну саме у настрої та у процесі засвоювання їжі, тому що він також важливу роль грає у позитивному настрої після того, як ми отримуємо харчування. Я просто хотів про це зазначити, і не лише один серотонін тут грає. І перейду одразу ж до питання. Хотів би запитати, я чув про такий термін, як серотоніновий синдром. Це протилежність нестачі, так, серотоніну. Чи можете розказати трошки більше про нього, що це таке і звідки він виникає? Дякую. Серотоніновий синдром – це насправді це не нестача серотоніну. Це навпаки передозування серотоніну. І він в нормальних умовах він виникнути не може. Виникає лише під впливом антидепресантів. При зловживанні антидепресантами можливе виникнення серотонінового синдрому. За рахунок чого? Після того, як молекула серотоніну приєдналася до певного серотонінового рецептора, її потрібно звідти забрати. Цю роль виконують певні білки-насоси, які так і називаються білки-насоси, які забирають серотонін з рецептора і виводять його в пресинаптичну щілину. Після цього серотонін з'єднується, є так звана моноамінооксидаза, скорочено МАО, яка далі вже приймає участь в катаболізмі серотоніну і виведенні його з організму. Так от, є дві великі групи антидепресантів. Перші – це так звані блокатори зворотнього захоплення, які заважають працювати білкам-насосам. І друга група – це блокатори МАО, які заважають працювати моноамінооксидазі. При зловживанні цими антидепресантами ми можемо взагалі вимкнути механізм виведення катаболізму серотоніну з мозку. При цьому виникає так званий, згаданий вами, серотоніновий синдром. І його наслідки можуть бути абсолютно непередбачуваними за рахунок того, пам'ятаєте, що рецептори, я говорив, одні рецептори можуть збуджувати, інші можуть гальмувати. І при перенасиченні мозку серотоніну його наслідками в певної людини можуть бути абсолютно різні симптоми. І, звичайно, вимагають негайного припинення вживання антидепресантів та якогось втручання медичних працівників. Дякую. Тобто, коротке узагальнююче запитання. Не можна охарактеризувати якось серотоніновий синдром і описати, як він відбувається в тієї чи в іншої людини, тому що він має різні ефекти. Різні ефекти має за рахунок того, що є дуже багато рецепторів, і в силу того, що в різних людей ці рецептори можуть бути по-різному розвинуті, і вони мають різну дію. Тому наслідки і симптоми серотонінного синдрому в різних людей можуть бути абсолютно різними. Абсолютно вірно. Дякую за лекцію. Вона дуже цікава і наповнена різними сферами. Особливо мені сподобалось те, що можна ці знання приміняти в своєму житті. І з-поміж інших людей вирізняти тих, в яких достатня кількість серотоніну, а в кого ні. Щодо цього приводу я хотіла запитати, а як, власне, вимірюється серотонін, які там аналізи певні так робляться, як знати, яка в тебе кількість серотоніну конкретно? Це перше питання. А друге питання, ти сказав, що до дзен, так? Тобто це дзен, це певний стан такої медитативності, спокою. Чи були якісь, не знаю, заміри людини, яка входить в стан трансу, медитації, який, власне, в неї от рівень серотоніну в організмі? Дякую. Дякую за питання. Перше,
Серотонін, як виміряти кількість серотоніну? Виміряти кількість серотоніну в крові не є проблемою взагалі. Тобто можна здати кров і з допомогою певних лабораторних досліджень визначити кількість серотоніну. Виявити його в мозку, ну, самі розумієте, це потрібне втручання трішки більш серйозного характеру, яке просто так, ну, ніхто робити не буде без нагальної на то потреби. Що стосується аналізів рівня серотоніну у якихось ченців, монахів або людей, які займаються медитацією, чесно кажучи, не володію такими даними, щоб от зараз ними поділитися, але можемо взнати. Наш формат це дозволяє копнути глибше і потім поділитися цими знаннями. Дякую.